Хмельницькому потрібен зоопарк? Це тема дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. У нашому обласному центрі є зоокуточок у парку імені Чекмана. Є також Центр реабілітації диких тварин. Хмельничани його також називають зоокуточком, бо ходять туди із дітьми, щоб ті подивилися на різних тварин. А чи потрібен місту повноцінний зоопарк? Ми поспілкувалися із перехожими, із представниками влади. А у студії про це будемо міркувати з керівником громадської організації «Зоозахист» і керівником Центру реабілітації диких тварин Сергієм Пальохіним. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Сергію, ми покажемо відео зараз із вашого центру, а ви, будь ласка, прокоментуйте, хто у ньому живе на сьогодні і як ці тварини до вас потрапили. Добре. Прошу режисерів показати відео. Ну, от це в нас карпатський бурий-медведь, який теж працював в цирку. Його там кинули власники. Ми його забрали, він перебував 3 роки в дуже маленькій кліточці. На той час ми бігом, скажімо, з знайомими купили контейнер великий такий, бо поки рішалося, і зробили там. Ну це от перше, це от бачимо лев, тато, а біля нього от маленький виглядає. Це їхнє вже 3-е потомство. Цей лев був зі мною виступали, я колись працював в цирку, і це основоположник, скажімо, цього закладу. Ну, це так само тваринка львиця, яка до нас попала. От ми такі вольєри зробили, які відповідають стандартам всім. І от вони собі, бачите, гуляють. Тобто, хоч це рахується африканський лев, але вони так само можуть перебувати, скажімо, і в наших територіальних умовах. Ну, це у нас кліточки. От вовк, який потрапив, ми їздили в Кам'янець-Подільський район, вилучали, на нього охотничих собак дресирували, він дуже був травмований, виходили. І зараз буде в цьому році вирішити питання, чи він може жити на волі чи ні. От це будуть спеціалісти приїжджати і давати заключення. Ну, рядом там зараз, якщо покажуть, так само це от єнот, теж в цирку працював, відмовилися, скажімо, і він до нас попав. Це от насухи, такі южноафриканські животні, які теж нам продавали. Тобто люди, багато тварин, що попадають до нас, вони з різних, кожна своя є історія в них. Це тримали люди, потім не знали, куди діти, щось заважало, може хтось покидав країну і треба було кудись передавати, то віддавали нам. Це от остання тваринка, яка попала до нас, бо це було, якщо я не ошибаюся, біля Києва, там в цирку вона виступала, там був нюанс, їх хотіли приспати. Ну, нам повідомили, ми поїхали, так само домовилися і от вилучили. Зробили вже зараз вольєри, почали там далі будувати, ну, зараз ситуація стала у нас трошки з землею. Ми ще про це поговоримо обов'язково. А у вересні у вас квартирували червонокнижні чорні лелеки. Нагадаємо цю історію. Прошу сюжет. Ось тут нині мешкає пара червонокнижних чорних лелек. У своєму центрі реабілітації диких тварин хмельничанин Сергій Пальохін облаштував для птахів житло поряд з сімейством левів. А привіз цю пару чоловік із села Левківці Ярмолинецького району. Лелеки були поранені. Коли зробили рентген і вже дивилися, то пару дробинок витягнули. За словами Сергія Пальохіна, першу допомогу підбитим птахам надали у селі і вже потім повезли у ветеринарну лікарню. Якби не надали допомогу терміново тоді, птахи би загинули. Стан птиці був дуже важкий. Ми наблюдали кровотечу, це було вночі, кровотечу з крила. І в одної птахи, і в другої птахи. Значить, ушкодження були нанесені вогнепальною мисливською зброєю. Перебита як в одного чорного журавля, так і в другого чорного журавля ліктєва і променева кістка. Були птахи прооперовані вночі. Життя ми врятували їм, але в дикій фауні вони вже не можуть бути. Людмила Збараш проживає у селі Левківці Ярмолинецького району. Саме вона першою побачила пораненого птаха. Каже, чорний лелека прийшов до її подвір'я разом зі свійськими гусьми у вівторок. Почула на обідню пору, дуже гуси почали кричати, йшли зі ставка. Ми з чоловіком вийшли на дорогу і побачили незнайомого птаха, бо ми такого, по суті, я ще не бачила такого птаха. Він був чорний. Ми підійшли до нього, почав бігти пес до нього, і ми підійшли до нього, подивилися, в нього крило висіло прямо на землі. Ми його злапали, він дався в руки. Людмила Збараш каже, про невідомого їй птаха повідомила Сергію Пальохіну. І саме від нього жінка дізналася, що це чорний лелека, який занесений до Червоної книги. І що днем раніше у цьому ж селі знайшли ще одного підбитого птаха. За словами голови обласної організації Українського товариства охорони природи Юрія Резнікова, на території України таких чорних лелек залишилося менше 1000. 20 вересня мій колега Михайло Жела робив цей сюжет. Пане Сергію, а де зараз ці лелеки? Так, зараз ці лелеки в нас перебувають в центрі. Вони живі-здорові, вже, скажімо, зняти всі пов'язки, щоб було зроблено від лікарями. І вони зараз в доброму стані себе поводять. Але, на жаль, вони вже жити в дикій природі не будуть, вони вже залежать тільки від нас. І ми повинні все-таки якось зберегти. Звісно, я зараз звертаюся теж з письмами, може, і в нас є в Україні ще теж по птахам, може передати туди. Ну, будемо це вирішувати питання на такому рівні, що все-таки популяцію даного птаха треба відроджувати, бо дійсно, як ми чули, в країні в нас залишилося, на нашу всю країну, таку велику територію, близько 700 голів такого птаха. А скажіть, скільки у вас всього зараз тварин у центрі і кого з них ще доводилось виходжувати? Ну, на даний час, буквально десь місяць тому назад, на моє звернення, виїжджали з Держпоживслужби, ветеринарної служби, оглядали тварин. Так само проводили ветеринарні заходи, які потребуються згідно чинного законодавства. І в даний час на території центру перебуває 76 тварин. Ну, ще знайомих так само є. І вдома в мене є тваринки, які не можуть перебувати, скажімо так, на вулиці. Вони потребують спеціальних умов утримання. Тобто обізянки є, є кінгуру, є пелікани. Такі тваринки, яких треба в теплі тримати, вони так перебувають в нас зараз. Коли ми показували відео, ви розказували там теж різні історії, що до вас з таких складних ситуацій потрапляли тварини. Як їх доводилось виходжувати і як ви це робили? Хто вам допомагає? Ну, допомагаємо, скажімо так, всі волонтери, які в нас в організації. Ну і в нас дуже є в місті, показали лікар, ми підписали договор, і він дійсно, професор ветеринарної медицини Чумаков Кирилл Анатолійович. У нас так само співпрацює з нашим центром ветеринарна сеть аптек, це Анжеліка, вони так само надають дуже багато медикаментів, які потребуються, бо навіть медикаменти для тварин дуже дорогі, і вони нам передають. І так само допомагають вже вихід на іноземних, скажімо так, благодійних організацій, щоб теж допомагали в лікуванні, бо це дуже дорогостояще все. Ну, а останній випадок нам десь на початку зими, коли були перші сніги, люди подзвонили з окраїни Хмельницького, до них вийшла маленька косулька, і вони зверталися до влади. От, на жаль, скажімо, влада міста Хмельницького, вони кажуть, але нічого не хочуть робити. Вони, люди звернулися з проханням десь пристроїти, звідти вони отримали відмову. Потім вже якось вони вияснили, знайшли наші координати, звернулися до нас, ми виїхали. І в даний час у нас ця косулька є. І так само буквально 2 тижні тому назад ще нам одну косульку теж з сусідньої області доставили. Люди так само в лісі підібрали її з маленького, виходили соски. І там став в них тяжка зараз ситуація, і вони не зможуть далі її отримати, передали нам. То так само буде ставитись питання вже ближче, скажімо, весною, до літа, подальша доля цих тваринок. Ну, так само я буду звертатися, звісно, з проханням і пропозицією до наших громадян міста. Якщо наші, звісно, громадяни, скажімо, мешканці міста, і в нас буде територія, захотять, щоб дані тваринки були у нас, ми зробимо всі, які від нас залежать умови, щоб дійсно були хороші умови для цих тваринок. І вони лишаться, щоб дійсно могли наші мешканці міста приходити, побачити вживу цю тваринку і показати своїм дітям. Якраз ми також поспілкувалися з громадянами нашого міста, з перехожими, і з тим питанням, чи потрібен у Хмельницькому зоопарк повноцінний великий. Давайте послухаємо, що відповіли. Звісно, потрібен. Це розваги для дітей, розвиток наших дітей в майбутньому. Взагалі спілкування з тваринами є, скажімо так, для нашого підростаючого покоління позитивним. Вважаю, що так. А чому? перше, Хмельницький зараз доволі швидко населяється, багато людей необхідно дітям десь проводити час, розважатися, також вивчати тварин, бо зараз є тільки зоокуточок і дендропарк. Думаю, так. А чому? Ну, а як? У нас дід Ворошов дивилася, спостерігала, вивчала щось. Треба, хай буде. А який він має бути? Великий, маленький, з такими тваринами? З усіма, такі, які в нас є живуть. В нашому місті, напевно, потрібно такі маленькі, маленькі тваринки, кролики, мишки, бо слонів сюди не привезуть, напевно. Як на мене, це має бути за містом, що це мають бути вольєри, де буде вільна територія, залежно від виду тварин, які там будуть знаходитися. Це мають бути, я вважаю, якісь природні умови створені для тварин, а не клітка метр на метр, що тварина не може розвернутися там. Ну, так в зоопарках є тварини, не обов'язково вони мають бути дикими. Зараз ж повно тварин, яких вирощують відразу в домашні, типу одомашнюють. Але люди на тому живуть, є цілі сім'ї, династії, які дресирують тварин, і те потрібно. Як ви міркуєте, от повноцінний великий зоопарк потрібен у місті? Ну, скажімо так, коли вже я четвертий рік почав займатися цим питанням, і моя думка, повноцінного зоопарку нам в місті не потрібно. Тому що повноцінний зоопарк – це дуже строгі вимоги. І дійсно, що багато людей трошки не розуміють, що люба тварина, можна, скажімо так, вона, як і людина, потребує, щоб не було, вона сиділа за ґратами. Треба надати умови. Тому не повинно. Ми не можемо створити, як в Європі, повноцінний зоопарк. Тобто, якщо от в мене є документ, згідно європейських стандартів, що прийнято у нас, от на одного медведя повинно бути 30 квадратних метрів вольєр. Ну, от порахуйте, яка це не є велика кліточка. От, як ми бачили, у нас я стараюся будувати вольєри навіть більше, чим полагається воно по нормативам. Але я би хотів, якби дозволяла територія, я би зробив більше, і щоб воно більше приближене до естественних умов. Ну і так само, навіщо зоопарк – це така структура, яка, як вона в них розрахована, вони можуть вилучати з дикої природи тваринок. Так само вони обмінюються з другими зоопарками. На мою думку, цього не треба. В нас дуже багато і так тварин, які дуже в поганих умовах, і дуже багато всяких екзотичних. Просто їх треба забирати через судове рішення, чи добровольна людина буде передавати. І можна зробити на базі нашого реабілітаційного центру. Тобто багато тварин, які вже дійсно вони потребують від нас, людей, життя, що залежне від нас. Тому я рахую, що з природи не треба вилучати, бо треба, щоб наоборот якось повертати природу в своє середовище. А от юнак висловив пропозицію, що може бути зоопарк і не для диких тварин, а от якраз про тих, що ви згадували, одомашнених і виведених уже не в природі. Така як ідея? Ну, скажімо так, по-перше, це науково, це дуже там складова частина там іде. Я не бачу цього. І якби навіть хай буде виводитись якась нова тваринка чи що, не треба забувати, що як і людина, кожного живого существа на нашій планеті є така, скажімо, внутрішня, це самозахист. І це від цього треба відходити, що тварина, що людина захищаєтесь, вона, скажімо, захищає себе, може причинити комусь, скажімо, вред. І звертаюсь до Фейсбуку, маємо коментар. Буквально хвилиночку. Пані Алла пише, заслуговує на велику повагу те, що робить пан Сергій з волонтерами. Для цих тварин, які на собі відчули людську жорстокість, потрібно створити належні умови для існування. Але зоопарки, на мій погляд, це продовження знущання над ними. Навчити любити тварин можна не обов'язково у зоопарку. Так, от я погоджуюсь, що дійсно, що не треба цього робити. І так, от я ж кажу, от нам передали цих касуляк. Якщо буде заключення спеціалістів, не то, що от людина, яка любить, от я, допустимо, і волонтери в нас, а дійсно є в нас, допустимо, науковці, які займаються непосереднім видом тварин. Якщо вони дадуть заключення, що тваринка не може вже перебувати, зрозуміло, що вона лишається під наглядом людини і... її можна бачити, ну просто треба навіть цій тваринці створити умови. Щоб був не клеточка метр на метр. На жаль, от я розказав, що я відпрацював довгий час в цирку. І дійсно, що в цирку, можна сказати, 50% дійсно було погане, скажімо, ставлення для своїх, скажімо, тварин. Другі то добре ставилися. І це не треба, щоб тварина сиділа в маленьких клеточках. Повернемося до вашого центру. Ваші підопічні у 2017 році жили в мікрорайоні Дубове, з минулого року на Західній окружній, і зараз знову настав час переїздити, так? Так. Як це питання вирішується і з чим це пов'язано? Коли це починалося, цей лев, і мені повідомили, що львіця є, треба забирати. Почав я шукати спонсорів десь, щоб розмістити, бо воно ж, кажу, тварина потребує определених умов утримання. Пане Сергію, вибачте, дивлюсь, що час спливає швидко, то ми в історію не будемо повертатися, а от стосовно теперішнього, що сталося, що вам треба знову переїжджати? З людиною, де ми зараз на новому місці, в нас підписується кожен рік договор. І зараз, в принципі, людина планує продати цей участок землі, це приватна територія. За весь час я скільки звертався до влади, тобто до міського голови, заступників. Крім обіцянок, я більше, і всі знають, це є офіційні листи, крім, що вони, да, погоджуються, але далі справа не йшла. І зараз от знову така тупікова. То я звертаюся знову і до влади. Так само може хтось з підприємців, який має територію, щоб може хтось погоджується, щоб додати територію. Зараз ви розміщуєтесь на території 2 гектарів. Цього вам вистачає? Зараз ми розміщуємося на території пів гектара. А угода укладалася так само на цих 5 гектарів? Так. Це офіційний документ. В міській раді ваше звернення ще на розгляді, підтвердив заступник міського голови Андрій Бондаренко і окреслив перспективи. Давайте послухаємо. На сьогоднішній день ми розглядаємо його звернення, поки що нема рішення по цьому питанню, тому що для розміщення зоопарків є певні вимоги. Ми розуміємо, що в сучасних умовах це не має бути якась там невеличка ділянка, де розміщені тварини в клітках, це має бути якийсь такий повноцінний зоопарк, за прикладом, як робляться в країнах Європи, Азії. Тобто має бути достатнє місце для розміщення тварин, для їхнього, скажімо так, комфортного розміщення, не просто розміщення в клітках, тут має бути достатньо території. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Але в межах міста це буде зробити фізично дуже складно, враховуючи ті вимоги. Скажіть, ви у зверненні вказуєте саме на розміщення зоопарку і окреслюєте якусь територію? Ні, от в мене є копія звернення, що останнього, яке я подавав буквально 2 тижні тому назад, яке зараз. Отут я писав, звертав увагу міського голови, що прошу надати земельну ділянку для розміщення Центру реабілітації диких тварин. Не зоопарк, не зоокуточку, а центр. Дійсно, як воно правильно рахується. Ну, люди називають його зоокуточком. Я не можу, я просто вже, воно тяжко, постійно балакаєш. Ну, люди по привичці кажуть, що це зоокуточок. Ну, між людьми, хай вони як собі кажуть, ну, офіційний документ, іменно центр. Саме для розміщення центру. І на яку територію ви розраховуєте? Якщо зараз на 5 гектара вас влаштовує це, чи ви шукаєте іншу? Згідно наших, скільки у нас тварин знаходиться, навіть з тим учетом, що будуть додатися, а люди будуть нам приносити тваринок, для центру достатньо буде 1 гектара землі, щоб дійсно робити такі вольєри, які не прописані законом, тобто на одного, допустимо, лева чи ведмедя 30 квадратних метрів, а щоб на одного зробити вольєр хоча б 100 квадратних метрів. З таким учетом вистачить навіть 1 гектара землі. І в нас є, всі знають, 3 парки. Це парк Чекмана, дендропарк Поділля і парк на Львівському шосе, який вже більше 10 років стоїть закинутий, хоча він вже в комунальній власності міста. От чи доречно було б розмістити зоопарк замість зоокуточка у парку Чекмана? Ми поцікавились у начальниці відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяни Циб. Послухаємо її і продовжимо. Насправді ділянка дозволяє розміщення повноцінного зоопарку, тому що там 47 гектарів задіяно. Але треба зауважувати, що це зоопарк, де тварини мають максимально бути наближеними до природної середи обітання. І я так розумію, що центр міста взагалі не дуже пристосований до цього. Якби нам виділили певну велику ділянку десь передмісті, то це було б доцільніше розглядати. І, в принципі, ми з'ясовували це питання серед мешканців міста. Ми двічі в минулому році проводили громадські обговорення реконструкції парку Чекмана. І тоді задавали таке питання, чи розцінюють наші проєктанти можливість розширення зоокутка до цілого зоопарку. І самі проєктанти не висловили підтримки такому погляду, та і мешканці, які були на цих обговореннях, то вони теж не виявили такої зацікавленості, щоб створити в парку повноцінний зоопарк. Тому ми зняли це питання з розгляду. От йшлося про центральний парк, а ви згадали ще про два. Ви своїми пропозиціями зверталися стосовно розміщення саме там? Так, разом з цим зверненням я подав 3 заявки на розгляд питання, чи парк Чекмана, чи дендропарк. Ну і 4-те стоїть так само питання, що може десь влада запропонувати інше місце, згідно чинного законодавства і зон, де можуть перебувати дані тварини. По поводу парка Чекмана, ну, вибачте, проєктанти, які розробляли, вони десь сіли, це я кажу, просто я чув за це, і мені навіть не хотілося туди йти, щоб спілкуватися. Вони сіли десь собі, зокрема, побалакали, вони не вийшли в нас, в центр міста, не поспілкувалися з людьми, нашими мешканцями. Тому що той зоокуточок, який в нас, вибачте, його можна трошки забрати і перемістити в інше, скажімо, там місце, де в парку Чекмана воно дозволяє, і зробити більше навіть тим тваринам, які зараз є. І от, я ж кажу, на базі цього можна. А так робити, що от вони вирішили собі там зробити велодорожку за кошти. Тобто це проєктанти були не з нашого навіть міста. Всі це знають, і ви можете теж показати нашим зрителям, якщо ви маєте цю, коли там проходить, це з іншого міста. І вибачте, не треба нам генделики робити, як кажуть в народі, а треба для людей робити, для дітей, для нашого покоління. Давайте, от ми повертаємося до тварин, то скажіть, будь ласка, от ваші пропозиції ви подали, вам що, є якісь обіцянки, що кажуть, коли буде відповідь? Ми от чули, згідно чинного законодавства, це от розглядається на протязі місяця. Ну от лишається ще десь 2 тижні, щоб отримати офіційну відповідь від, скажімо, міської влади. Скажіть, що може бути з тваринами, чи як ви собі міркуєте, які шляхи вирішення, якщо раптом це питання з землею найближчим часом не вирішиться? Ну от я все одно так само паралельно звертаюся, кого можу знайти, бо, скажімо так, влада міська, тобто не сам міський голова йде на зустріч. Ну, у нас є департамент архітектури, інші структури, які б могли додати мені навіть допомогу, щоб знайти, от є ділянки, але вони в частній собственності вже. А варіант з передмістям ви не розглядаєте? От в кількох пропозиціях прозвучало, що якби це десь неподалік міста. Я з цим погоджуюсь так само. Це не треба робити... До районної влади зверталися вже? Так, звернувся теж до районної, вони так само розглядають. Ну, от є люди, щоб собі люди розуміли, що не йде питання в центрі міста ставити, чи центр реабілітації тварин, чи зоопарк. Він повинен знаходитися трошки на відстані від людей, тому щоб воно, як би там не було, щоб не заважали. Як би там не було, трошки запах все одно буде, може так відчутися, може не бути, це різне питання. Ну і не треба забувати так само, от насчет передмістя. Я погоджуюсь, навіть щоб далі його віднести. То з району теж ще немає відповіді, так? Так само немає відповіді, бо район каже, ну ми розглядаємо. Вони можуть швидше зараз надати, вони казали там, є в них можливості. Але стоїть питання тоді, як наші мешканці міста зможуть приїхати з тими дітками і показати тваринок. Тобто не треба ці всі нюанси учитувати, що люди хочуть теж побачити, це не просто от так. Дякую вам, пане Сергію, дякую за участь. Добіг кінця час нашого ефіру. Шановні глядачі, Ми говорили сьогодні, чи потрібен Хмельницькому зоопарк. Розмовляли із керівником громадської організації «Зоозахист» і керівником Центру реабілітації диких тварин Сергієм Пальохіним. Дякую всім за увагу, вам ще раз за участь. І завтра у цій же порі чекатиму вас. Нехай щастить!